Захоплива мандрівка. Ще 45 дітей з Івано-Франківська поїхали на двотижневий відпочинок до Польщі. Дітлахів приймає місто побратим Ополе. Там відпочиватимуть діти пільгових категорій. Це діти загиблих учасників бойових дій, це діти чинних учасників бойових дій. Їдуть сьогодні в кількості 45 осіб до нашого міста-побратима, міста Ополе, на відпочинок та цікаве змістовне дозвілля. Оскільки цьогоріч складно організувати процес оздоровлення відпочинку на території України, як альтернативу було вирішено і погоджено спробувати оздоровити наших діток все-таки за кордоном і десь подарувати їм частиночку ще дитинства в ці непрості для України часи. Впродовж двох тижнів юні франківці матимуть насичену програму відпочинку. Дітлахи радо діляться настроєм на поїздку. Рада, думаю, буде цікаво. Я впевнена, що реально буде цікаво, бо скільки, я пам'ятаю, моїх друзів їхало і казала, що реально круто. Дуже вдячні. Не менше хвилюються і батьки, які проводжають своїх чад. Кажуть, хоч вперше доводиться відпускати дитину за кордон, та для них це цікавий досвід. А головне – можливість для дітей оздоровитись та відпочити там, де не лунають тривоги і нема війни. Розлучаємося, чесно кажучи, вперше. І для неї, і для мене це такий буде перший досвід, але досвід приємний, тому є хвилювання, але я думаю, що я довіряю свою дитину правильним людям, тому якось не дуже переживаю. Думаю, все буде добре. До слова, це не перша така подорож. Дітки з Франківська вже їздили в міста Кошалін, Рибнік та Ополе. А ще плануються поїздки до Любліна. Із 21 по 30 серпня і 30 серпня – 9 вересня. Дякуємо місту Ополе і іншим містам, які приймають. Загалом близько 350 дітей, родин загиблих, учасників бойових дій зможуть відвідати і вже відвідали наші міста-побратими, які погодилися приймати дітей по два тижні, повністю забезпечують цю програму. Тому дякуємо нашим партнерам, а велике дякую нашим рідним, наших героїв, які сьогодні захищають нас. І тому це така невеличка така від громади подяка і від наших партнерів. Це прийняти дітей, щоб діти мали гарні емоції. Поїхати на відпочинок можуть як діти Івано-Франківської громади, так і діти-переселенці. Однак потрібна довідка підтвердження приналежності до пільгової категорії.